з кожним роком все більшість послуг люди будуть отримувати в центрах надання адміністративних послуг, і менше прийдеться бігати по різним інстанціям, по різним кабінетам, збирати довідки. Ми бачимо успіхи в деяких міст, обласних центрів, які прийшли в цьому питанні далі. Нам є у кого повчитися. В першу чергу це з забезпеченням відповідного центру приміщенням, де зручно було би і працювати, і зручно було би знаходитися користувачам, тобто мешканцям міста, які будуть звертатися за послугами. Крім того, нагальною є проблема, щоб в одному місці по максимуму зібрати і структури, які надають відповідні дозволи, для того, щоб це було максимально зручно. Інформую вас, що Чернівецька міська рада звернулася до Кабінету міністрів і до Міністерства оборони з питанням повернути назад у власність територіальної громади міста нинішній будинок офіцерів, тому що він будувався не за кошти Міністерства оборони. Це приміщення було збудовано міською громадою. Ви всі знаєте, що це ще до 40-го року. Там були кошти мешканців нашого міста. Відповідно, воно ніколи там не було коштів військових. І відповідно, ми звернулися з тим, щоб повернути цю будівлю назад до нашої власності і там організувати центр надання адміністративних послуг із переведенням туди відділів управління юстиції, в першу чергу це реєстраційного відділу, реєстраційної служби, відповідно наш центр, що був, і максимум зібрати в одній будівлю структурні підрозділи, які працюють з мешканцями. Люди не мають нікуди, ні за чим бігати. Система має бути така: прийшов в одне місце, єдина база даних, все, що потрібно, отримав в одному місці і не збираєш ніяких довідок.